Мої вітання на годиннику. 17-та саме час для новин UA Одеси, які вам розповідатимуть кореспонденти нашої програми та я, ведуча Ольга Міщук. Одеський міський голова Геннадій Труханов відзвітував про свою діяльність за 2018 рік перед територіальною громадою Одеси в рамках частини 7 статті 42 Закону України про місцеве самоврядування в Україні. Захід проходив в актовій залі Центру інтегрованих послуг за адресою вулиця Косівська, 2Д, в одній з колишніх будівель заводу «Краян». Щорічний звіт мера Одеси перед громадою відбувався в актовій залі однієї з колишніх будівель заводу «Краян». Перед громадськістю поклали примірники газети із текстовим варіантом звіту. Перед виступом Геннадія Труханова показали коротку презентацію. Доступна среда в нашому місті – це не слова, це діла, які підтверджені системними. Звітував Геннадій Труханов близько півтори години. Одним зі своїх досягнень мер Одеси назвав початок реконструкції пам'ятника архітектури будинку Русова. Такого опиту в Україні не було. Опыт был один – подождать, пока рухнет, и потом построить новое. И, в принципе, все к этому шло. Частые пожары и так далее, и так далее. И никто, еще раз хочу сказать, не верил. И много среди наших сотрудников было таких людей, которые сомневались, что это, в принципе, возможно. Но, объединивши свои усилия и понимая, что это наше родное Одесское, и мы обязаны просто сохранить, и вся Украина, и весь мир – увидеть, як ми відносимося до своєї історії. Опісля спілкувався та робив фото з громадськістю. На питання журналістів одеський мер не відповідав. Депутат міськради Олександр Шеремет розповів про враження від звіту. Можу сказати, що впечатлення найкраще, найприємне. І сьогодні одесити, люди, які знаходились в залі, могли удостовіритися, увидеть те, що робота, яка була определена на 2018 рік, більше своєї частини була виконана. Своєю думкою щодо звіту мера поділився депутат міськради від фракції «Самопоміч» Олександр Захаров. Я вважаю, що зараз слухати отчет Труханова не можна до тих пор, поки не будуть закінчені його уголовні справи і по аеропорту по Одеському, по фактичному отжатию аеропорту у територіальної общини, і по Кракояну, коли явно видна схема, де были выведены городские деньги из подчинения города по воровской схеме. Ну, по-другому здесь никак не скажешь. Лилия Демидова, Сергій Козаченський, Борис Мисливцев, UA Одеса. Міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков розповів президенту Петру Порошенку про ситуацію в Одесі, про бійку на Гагарінському плато та інцидент, який стався після виступу Анатолія Гриценка. За словами Авакова, у зв'язку з цим поліція має намір посилити правоохоронні заходи в нашому місті. В цілому ситуація нормальна, викликає занепокоєння ситуація в Одесі. Було два інциденти, вчора з нападом на одного із політиків. Сьогодні зіткнення було з молодиками, які там пробували віджимати, так скажемо, очередний строймайданчик. Затримано 17 осіб. Я пропоную обговорювати додаткові заходи по Одесі. Я повністю підтримую вас, пане міністре, і по першому випадку, і по другому випадку. Прошу терміново підготувати і внести пропозиції, і ми в рамках прийняття рішень по режиму воєнного стану, в тому числі цієї наради, обов'язково посилимо нашу присутність в Одеській області для забезпечення порядку. Нагадаємо, бійка на Гагаринському плато сталася вчора. Місцеві мешканці перекрили вантажівкам в'їзд на будівельний майданчик. Нападники вибігли з-за воріт і почали бити присутніх металевими трубами. Під час атаки на учасників акції поліцейськими було затримано 19 людей, яких доправили до Приморського райвідділу поліції. В результаті бійки було поранено хлопця, якого доставили до лікарні. Близько десятка присутніх отримали подразнення внаслідок використання сльозогінного газу. Напад на політика Анатолія Гриценка стався 28 листопада. На вході до прес-центру «Термінал 42», що на Рішельєвській, його зустріли близько 30 молодих людей у масках. Вони вручили Гриценку гарбуз з образливим написом. Політик відкинув його та сів в автівку. Один з молодиків кинув в Гриценка яйце. Після цього сталася бійка між людьми у масках та супроводжуючими Гриценка. На екрані ви бачите кадри з камери відеоспостереження магазину, розташованого поруч.
Сьогодні в Київському районному суді Одеси пройшло судове засідання по справі екс-директора дитячого спортивно-оздоровчого табору «Вікторія» Петраса Саркісяна. Свідчили представники Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Одеській області. Перший заступник начальника відомства Вадим Шулюк повідомив про нестачу обладнання для гасіння та води у цистерні. Виявлено недостатній тиск для ефективного гасіння пожежі, а в наявному пожежному водоймищі 100 метрів квадратних встановлено, що з пожежного водоймища недостатня кількість води для встановлення пожежної техніки та забору води, заповнений на третину. Пожежний інспектор Київського районного відділу ДСНС Леонід Бондар, який проводив перевірку дерев'яних будинків табору «Вікторія», повідомив, що вказав всі недоліки, які потрібно було вирішити керівництво табору, та отримав відповідь, що все зроблено. Неукладний договір на технічне обслуження пожежної сигналізації, не закладений, тобто не видано пульт централізованого спостереження, не проведено вогнезне оброблення дерев'яних конструкцій та не наданий акт, що відсутній журнал, біля місця розташування пожежної водойми не встановлені знаки по листу, яку надав директор Вікторії. Тобто всі недоліки, також при допитуванні заступника директора Ланіної, там є також є свідчення, що всі недоліки, які не стосуються коштів, в тому числі і до заповнення водойми, вони виконали. Наступне судове засідання по справі екс-директора табору «Вікторія» Петраса Саркісяна в Київському районному суді відбудеться 6 грудня. Допитувати будуть старшого помічника начальника чергової зміни майора громадянського захисту Євгена Кавуна та співробітника ДСНС Василя Бурдейного. Нагадаємо, пожежа у дитячому таборі «Вікторія» сталася в ніч з 15 на 16 вересня 2017 року. Тоді згоріла двоповерхова дерев'яна будівля, де відпочивали 42 дитини – учасники танцювального колективу «Адель». Внаслідок пожежі загинуло троє дівчат. Курсанти Інституту військово-морських сил Національного університету Одеська морська академія записали звернення українським морякам, яких затримали під час конфлікту в Керченській протоці. Відео опублікували на сторінці вузу у Фейсбук. Дорогі наші військові побратими, ми, курсанти та військовослужбовці Інституту військово-морських сил, всім серцем підтримуємо вас. І ні на мить не забуваємо про ваш героїчний вчинок, як і вся наша країна. Ви з честю та гідністю служите батьківщині і виконуєте всі завдання по її захисту від агресії будь-якого противника. Пишаємося вашою мужністю та витримкою у самих найскладніших ситуаціях. Ми впевнені в вашій силі та відданості українському народу та його збройним силам. Зробимо все від нас залежне, щоб якнайшвидше звільнити вас з полону агресора. Воля народу, незалежність країни, вірність батьківщині, волонні істини для кожного українського воїна. Клянемось разом з вами захищати нашу землю, нашу рідну, єдину, незалежну Україну. Ми всі разом. Правда за нами, а значить і перемога. Наразі це всі новини. Більше дивіться у наступному випуску о 19:00. Підписуйтесь на наші сторінки на Facebook, Instagram та в YouTube. В студії для вас працювала ведуча Ольга Міщук. До зустрічі!